Вітаю! З вами телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про фільм «Невидимий батальйон» та про участь українських жінок у війні з Росією. В нашій студії Ольга Шулік, це комунікаційна координаторка проєкту «Рівність заради безпеки», і Юлія Шевчук, ветеранка, громадська активістка та волонтерка. Вітаю вас! Ольга Шулік – громадська діячка, волонтерка, переселенка з Донецька. Комунікаційна координаторка проєкту «Рівність заради безпеки», що реалізується Міжнародним благодійним фондом «Український жіночий фонд». Освіта – економічна та юридична. Улюблена страва – солодощі, хобі – малювання. Юлія Шевчук – ветеранка, членкиня медичних добровольчих підрозділів, громадська активістка. З 2014 по 2018 приймала участь в АТО в якості волонтера, інструктора з домедичної підготовки, асистента стоматолога, парамедика. У 2016-му отримала поранення, має дві державні нагороди. Учасниця жіночого ветеранського руху та проєкту «Амбасадор». Освіта, системний аналіз та теорія прийняття рішень, високі технології, молодший науковий співробітник, фізична терапія та ерготерапія. Працює в сфері Data Science. Улюблена страва – кава та солодощі. Хобі – прогулянка з собакою. Олю, вчора відбувся у Дніпрі в музеї АТО показ фільму «Невидимий батальйон», так, в рамках реалізації проєкту «Рівність заради безпеки». Що це за проєкт? Розкажіть, будь ласка. Дивіться, це проєкт, який реалізується у кількох областях України, в тому числі у Дніпропетровській області. Він направлений на освітлення взагалі основ резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Україна також долучилася, імплементувала цю резолюцію. У нас є національний план дій щодо імплементації цієї резолюції. І проєкт направлений на висвітлення інформації щодо цієї резолюції, також на підтримку прийняття ухвалення в нашій області обласного плану дій. Тому що національний план дій, він має під собою таке, що має кожна область ухвалити свій обласний план дій. На жаль, Дніпропетровська область – одна з п'яти областей, в яких доки немає ще такого плану, хоча ми знаходимося досить близько до зони конфлікту і мали б вже його мати навіть ще в 2015 році. Але ви взяли, ваша організація взяла таку функцію, цей план дій розробляти, так би мовити, так? У нас є коаліція, вона називається «Дніпро 1325», до якої входить кілька громадських організацій. Це все створено в межах проєкту поки що, але сподіваюся, що коаліція буде працювати і далі. От коаліція зараз працює над розробкою таких рекомендацій щодо розробки плану і потім його ухвалення, прийняття на обласному рівні. Зрозуміло. Яким чином реалізується проєкт? Да? Вчора був показ фільму. Угу. І що було? Була дискусія. Що відбувалося вчора? Розкажіть. Вчора нам пощастило, що вдалося організувати, провести показ чудового документального фільму, який розповідає про історію шістьох жінок, військових, волонтерок, парамедикинь, які... Хтось вже повернувся з фронту, хтось ще досі перебуває на фронті, несе свою службу. Завдання наше було, по-перше, це донести до людей інформацію, що, по-перше, війна триває, що вона не закінчилася, нікуди не поділася. Те, що ми її не бачимо або не відчуваємо щодня на собі, то це не тому, що її немає, а завдяки тим жінкам, чоловікам, які боронять нашу Україну. І також було завдання показати, що на фронті є не лише чоловіки, а ще й жінки. На жаль, в нас, в людей, такий є стереотип про те, що захисники – це чоловіки. Проте в нас наразі от, в складі Збройних сил України 20% особового складу – це жінки. І це немало. Це немало, для України, так, взагалі. Юль, ви вчора презентували фільм, так? Скільки людей прийшло, як сприйняли?
Ну, прийшло десь 30 осіб, ну, приблизно плюс-мінус, може трохи більше, може трохи менше. Музею то десь 50 міських зал. Сприйняли досить тепло, я була рада бачити там і знайомі обличчя, наприклад, своїх, ну, побачила свого знайомого хлопця, який теж приймав участь в антитерористичній операції. Багато інших, ну, свідомих громадян. Мене взагалі дуже радує увага до таких фільмів саме української публіки. Тому що мені здається, що Україна – це фактично її жителі. І поки є жителі, і поки жителі зберігають Україну, то вона і буде жити. Так, а після фільму відбувалася якась дискусія? Чи було спілкування з глядачами? Таке просто невелике спілкування було з глядачами, більше трошки розказали про фільм, розказала я свою власну історію, якось так. Ясно. А розкажіть про фільм, про що він і як він створювався? Так, не знаю, мабуть, Юля краще розповість. Почалося це все насправді з того, що, ну, сам рух «Невидимий батальйон», він почався з адвокаційної кампанії. Багато хто не знає, що з початком війни російсько-української у нас жінки не мали права служити на бойових посадах. Тобто, фактично, жінок, які були снайперками, які брали участь у звільненні міст, їх записували там як швачка, як медична людина, сестра, як людина, яка керує банею. Ну, навіть людей там з майорськими посадами і так далі. В нас дуже смішна ситуація, тому що у нас, наприклад, керівник швейного цеху має орден за мужність 3-ї степені. Чому так? Законодавством не передбачено? Це тоді не було передбачено законодавством, щоб жінки займали саме бойові посади. Коли побачили, що жінки по факту багато хто займає, обіймає ці бойові посади, було спочатку створене небайдужими соціологічне дослідження про роль жінки в армії. Це потім вилилося в велику портретну виставку, і потім вирішили вже зняти фільм, щоб показати предметно історію жінок на війні. Там 6 невеликих міні-фільмів про кожну із 6 героїн по 15 хвилин. І цей фільм, він є, ну, я вважаю його дуже класним, тому що він, по-перше, дуже класно показує саму суть війни і роль різнопланових жінок на війні, тому що там представлений і снайпер, і штурмовик, і парамедик, і парамедик в добровольчих формуваннях. Тому мені здається, що... І необхідність, щоб жінки були на війні. Там фактично весь фільм іде така, якби, дискусія, багато чого говориться про, ну, роль конкретно жінки. Особисто я вважаю, що жінки на війні мають бути, тому що в нас практично в Україні дуже багато вона перенесла баталій, і в історичному контексті українські жінки завжди брали у них участь. Ну, наприклад, мало хто знає, але одна із перших жінок-офіцерів на території Європи – це Софія Галечко, Хорунжа УСС. Тому я не бачу ніяких проблем, тому щоб жінки брали участь в війні на рівних. І саме завдяки цій адвокаційній кампанії, потім, можливо, показу фільмів, все-таки прийняли через певну кількість часу закон і дозволили, розширили цей перелік посад. Зараз жінки мають можливість вступати в військові виші і служити з чоловіками на рівних. Тобто після того, як показали фільм, так, після адвокаційної кампанії, так, вже відбулися зміни в законодавстві? Ну так. Тобто дійсно пройшла досить добра адвокаційна кампанія, і ви, так би мовити, завдяки цьому фільму ті цілі, які планували, то того й досягли? Ну, фактично, так. Він змінює свідомість. Цей фільм, його побачила не лише Україна. Представниці клубу «Амбасадора», який виник після цього з людей, які представляли цей фільм, і також інших активних ветеранок, ми представляли фільм в НАТО, в ООНівському офісі. Були нещодавно. Я сама особисто представляла цей фільм в Америці, в Нідерландах, в Португалії. І, ну, мені здається, що це важливо, тому що нас приймають навіть місцями набагато краще, ніж фахових українських дипломатів.
Тому що ми не говоримо якимись завченими фразами. Ми говоримо правду своїй історії. А чому саме ви представляєте фільм? Автори цього фільму? Чи їздять з вами презентувати? Чи їздять героїні фільму? Так, дуже часто з нами їздять героїні, але справа в тому, що показів їх багато. І потім це все наше таке невелике угрупування, ініціаторка Марія Берлінська, воно виросло в цілий жіночий ветеранський рух, який уже більше року функціонує. І коли ми подивилися, то ми побачили, що історія кожної з ветеранок, вона просто достойна там 10 фільмів, не одного, а не лише фільм, лише, героїн, да, фільм лише про шістьох. І тому фактично це навіть звучить, не обов'язково, ми ж не хочемо, щоб ви почули тільки цих шістьох. Так. Мені здається, що потрібно, багато щоб потрібно фактично почути всіх. Так. Олю, скажіть, будь ласка, а як сприйняли, які відгуки горофільм від дніпрян? А вчора багато хто підходив, люди були приголомшені, тому що така особливість цього фільму ще в тому, що це не постановочний якийсь там художній фільм, це справді документальний фільм, там, де є хроніки, дійсно, з бойових позицій і так далі. І люди, наприклад, військові, які були присутні, вони так трішечки пригадали те, що відбувалося, коли вони самі перебували на фронті, і вони такі дуже приголомшливі пішли. Я також цей фільм дивилася спочатку двічі вдома, тому що я розуміла, що я буду, можу десь не впоратися зі своїми емоціями. Я розумію людей, тому що обговорення такого аж бурного не було. Люди пішли дуже під таким... Приголомшливі. Так, дуже приголомшливі, але вже запитують, чи буде ще показ для того, щоб можна було прийти вже не самим, а ще позвати своїх друзів і так далі. Тому що вийшло так, що в нас було буквально кілька днів з моменту, як ми вирішили, що буде показ, до моменту, як показ був. І не всі, хто бажав прийти, змогли якось поміняти свої плани. Угу. Тому... Тобто ви не готувалися там місяць-два, ви вирішили і буквально через кілька днів вже показали. В нас з'явилася така можливість організувати показ, ми вирішили нею скористатися, тому що краще нехай побачать 30 людей це, аніж не побачить взагалі ніхто. Угу. Тому сподіваюся, що зможемо ще раз організувати показ і вже тоді долучиться більше. Ясно. Юля, розкажіть вашу власну історію. Я думаю, вам є що сказати. Моя історія, вона досить цікава, вона, можна сказати, що почалася ще з Майдану, тому що на Майдані я була з перших дій, потім я просто фактично змінився трошки фронт роботи. На війну я поїхала в 2014 році вперше, ще як волонтер. І коли ти їздиш на війну, ти розумієш і бачиш потреби. Я побачила, що солдати не навчені. Я почала прокачувати себе в сфері як інструктор з тактичної медицини, почала їздити як інструктор. Була потреба, на той момент виникла велика потреба в 15-му році, після зими, коли у солдатів просто трапився якісь дуже серйозні проблеми з зубами, тому що на морозі повилітали пломби, там була така не дуже хороша ситуація, а їх не могли позабирати, щоб полікуватися, просто банально з позиції. Довелося облаштовувати такі мобільні кабінети. Пересувні мобільні кабінети, так. І я почала працювати також в цьому кабінеті. Потім я побачила, що... Як стоматолог? Як асистент. Як асистент стоматолога. Потім я побачила, що банально не вистачає хоча б базово кваліфікованого персоналу на швидких. І я пішла працювати на швидкій. У мене за плечима 7 різнотермінових ротацій. Я не могла на той момент підписати контракт, тому що я ще паралельно навчалася в університеті. І плюс тоді не дуже набирали жінок в армію. Коли ти приходив і казав, мобілізуйте мене, на тебе дивилися десь якусь 10-ту чергу, коли закінчаться чоловіки. Тому я просто знайшов. А в добровольче формування жінок брали абсолютно нормально, абсолютно охоче. І тому я таки залишилася. Чим моя історія трохи місцями сумна? Тому що в 2016 році мою машину, і чим війна наша сумна, у нас обстрілюють медичний транспорт. Тому що вважається, що якщо прибрати медика,
то це, значить, ти перебрав 30, а то й 50 солдатів. І тому по медичним машинам постійно стріляють. І от якраз під час того, що я виїзду за пораненим, мою машину в 16-му році обстріляли, вашу, не можна сказати, що прям прицільно, бо таке не можна сказати про тяжку артилерію, але якраз міна бахнула поруч, і потім я мала, досі маю такі невеликі проблеми зі здоров'ям. Тому зараз я не підписую контракт через те, що я просто непридатна. Тому коли потрібно, то я продовжую їздити. Зараз можна отримати статус ОБД, так, добровольця? Чи ви плануєте так, це робити? Зараз можливо отримати статус, але тільки-штільки прийняли закон. Вже скільки пройшло років, скільки ми мали війну, але добровольцям дали статус лише в цьому році, тільки нещодавно президент підписав. Цей закон. Це дуже цікава ситуація, тому що, наприклад, я з 16-го року лікуюсь. Я лікуюсь за своїм коштом, або там коштом якихось своїх друзів. Навіть, щоб покласти мене в військовий шпиталь, цілий комітет Верховної Ради мав приймати рішення. Відповідно, що я маю право там лікуватися. А щоб влаштувати мене зараз в лікарню, коли мені стає погано, бо я не пріоритетна категорія населення. Вважається, що дівчина 26 років, що з нею може трапитися такого? А так як в мене немає статусу, то я не належу до ніяких категорій. Вони спочатку кажуть, коли у нас позакінчуються пенсіонери, тоді ви можете планово лягти. Це була дуже така невесела ситуація, і тому я дуже рада, що цей закон все-таки прийняли. Це справедливо вже було. Мені там не треба якоїсь землі чи чогось такого, але хоча б банально полікуватися просто. Банально медична, психологічна допомога. Це все було б непогано, якщо чесно. То я думаю, що, мабуть, скоріше за все, я все-таки буду збирати документи. Я вважаю теж, це потрібно робити. Бажаю вам успіху пройти всі бюрократичні моменти. Мені ще треба тоді декількох психологів, щоб вони поруч зі мною проходили ці бюрократичні моменти. На жаль, це так, мабуть, є. Юля, розкажіть про Гаагу. Що там відбувалось? Як іноземці сприймають фільм? І про що вони питали після показу? І про що ви говорили? Взагалі, для мене кожен показ за кордоном, він якийсь дуже новий і дуже особливий. Так трапилося, що про нашу війну в пресі писали в основному в 2014 році, і то більше, на жаль, як про внутрішній конфлікт. Тому зараз, коли я виїжджаю за кордон з представленням цього фільму, більша частина аудиторії навіть не знає про те, що в Україні йде війна. Про те, що ми воюємо з Росією, про те, що це не якийсь маленький там містечковий конфлікт. І тому ми фактично таким чином змінюємо свідомість, змінюємо контекст. В Газі в нас спочатку був показ з іноземною аудиторією, там ми були військові аташе інших країн. Вони були досить серйозно вражені і самим фільмом, тому що рівнем ведення бойових дій і нашими особистими історіями. Потім ми показували українській діаспорі, і мене дуже вразила голландська діаспора, нідерландська діаспора, тому що вона така дуже згуртована. Я там зустріла дівчину з Сєвєродонецька, якої тато сам був в антитерористичній операції 2014 року. Це одна із таких найбільш дружніх діаспор, вони дуже переживають і дуже нас підтримують. Тому зустрічали нас дуже тепло. Велике дякую реально нашим військовим аташе. Це якраз поїздка була під егідою Міністерства оборони, і нам дуже допомагав наш військовий аташе в Нідерландах. Зрозуміло. Оль, так, тоді розкажіть про проєкт. Так, це був показ фільму, дискусія. Далі що буде відбуватися? Які мають бути якісь події наступні? А в нас зараз триває в межах нашого проєкту комунікаційна кампанія. От показ фільму був таким одним з елементів цієї комунікаційної кампанії. Так, ми
запросили долучитися до цього. Також в нас буде ще кілька інформаційних заходів в різних містах області, тому що ми орієнтуємося не лише на Дніпро, а ще й на інші міста – Новомосковськ, Павлоград, Кривий Ріг і так далі. І також ми плануємо кілька заходів разом з представниками місцевої влади, обласної державної адміністрації, тому що ситуація такова, що в нас шостий рік йде війна, а якихось таких ґрунтовних змін в законодавстві або в місцевих нормативних актах немає від слова зовсім. Тобто люди звертаються, це внутрішні переміщені особи, це ветерани-ветеранки нашої війни, це волонтерки, волонтери, парамедики, парамедикині, але навіть на місцях наші представники влади не знають, що з цим робити. Тобто наша зараз мета – це провести таку досить потужну інформаційну кампанію, щоб знову-таки звернути увагу і людей взагалі, і носіїв влади на те, що в нас є певні категорії осіб, які не захищені, але які мають додаткові навантаження або якусь дискримінацію за певну ознаку в зв'язку з військовим конфліктом в нашій країні. Тому будемо зустрічатися, плануємо доопрацювати наш обласний план дій, все ж таки домогтися того, щоб його ухвалили вже в цьому році. Ухвалили на рівні влади? На рівні обласної державної обласної влади, державної адміністрації. І обласної ради. Зрозуміло. Юль, тоді до вас питання. З ветеранами взагалі працювати важко. Я про зйомки фільму, так, і чому обрали саме цих героїнь. І водночас потрібно бути уважним, так, щоб душевно не поранити героїню своїми питаннями, наприклад, під час інтерв'ю. І взагалі, як обирали шістьох героїнь? І чи всі погодились? Ну, насправді, обирали досить довго. Ці шість героїнь, мені здається, вони презентують дуже велику кількість дівчат. Тому що перша історія, вона про парамедика-добровольця. Друга історія, вона про снайперку. Третя, ну там історії заступника комбата, історії штурмовички. І мені здається, що це не ці ролики, вони не про одну жінку. Вони фактично про плеч жінок, тому мені здається, що героїні в цьому фільмі вони підібрані дуже класно, дуже гучно. А коли ви розповідаєте про війну, про вашу історію, вам чи зручно це стрес для вас чи ні? Як вам важко згадувати? Ну, своєю власною історією тут по-різному. Іноді буває, що щось може дійсно зачепити, я тоді говорю дуже мало. Але, в принципі, мені важко дивитися конкретно навіть цей фільм. Тому що там показують позиції, на яких я працювала за декілька років до зйомки. Там в санаторії, там показують реабілітацію Оксани Якубової в санаторії. Ну, в цьому санаторії я теж лежала, але що прикольно з цим санаторієм, я лежала там як цивільна особа. І мені здавали, ми з мамою заплатили 15 тисяч, щоб мене туди поклали. Ні, офіційно, через касу, але так як я ж не є. Хоча ви мали отримати безкоштовну допомогу. Ну, фактично так, тому що ну, військова травма, вона не сильно розділяє, вона не дивиться, є в тебе статус чи немає в тебе статусу. Мені здається, що про це треба говорити. Про це треба говорити і суспільству, щоб воно це чуло. І про це треба говорити самим ветеранам. І потрібно говорити іноземцям, щоб світ чув і розумів взагалі, що це за конфлікт у нас, і що це війна, і що це агресія Росії, а ніяк не інакше. Перед світом взагалі таке нетривіальне у нас завдання стоїть, тому що ми спочатку взагалі їздили тільки жінки, а це досить важко. Ми навіть говоримо дуже часто фразу про те, що ми намагаємося донести правду про невидиму роль жінок у невидимій війні. Тому що, на жаль, для світу дуже часто наша війна вона залишається дуже мало видимою. І мені здається, що ми маємо це робити, тому що російська
Росія інформаційно працює дуже класно. От нещодавно Росія знову замішана в декількох скандалах, коли вони до Нового року розіслали представникам Європарламенту шампанське і портрети, брошури з портретом Володимира Путіна. Президентку з Естонії вони поздоровили кримським шампанським. І вона їм відправила його назад. Так, я пам'ятаю. Вони працюють в цьому плані дуже класно. Вони працюють дуже класно як з пресою, вони працюють дуже класно як з населенням, вони так само класно працюють з представниками, з послами, з євродепутатами, але це маємо робити ми теж. Я дуже рада. Якісніше повинні робити. Я дуже рада, що ветерани зараз цим займаються, тому що нам набагато простіше в чомусь. Ми не сковані ніякими дипломатичними, ніякими етикетами, ми можемо говорити більше, ми можемо сказати більше і голосніше, і більше правди. І нам більше вірять. Що ви кажете іноземцям? Яким чином ви їм доносите, так, ту правду? Чому вони вам вірять більше, от ви казали? Тому що фактично, коли ти бачиш живу людину з її історією, і ти чуєш її історію, не просто якісь шаблонні фрази, у нас війна, статистика там втрат. Коли ти просто бачиш цю живу людину з її палаючими очима, яка просто розповідає про своє перебування на війні, то це набагато краще працює, ніж коли приходить наш, приїжджає якимсь чартерним рейсом наш посол чи якийсь інший представник і шаблонними дипломатичними вивіреними фразами починає щось говорити. Ми якось не про це. Так, ви розповідали, коли ви свою хустку з кров'ю приносили на спілкування з іноземцями, і це дійсно було дуже вразливо. Просто коли я реально просто кладу свою хустку, яка була на мій момент поранення з кров'ю, поклала туди свої нагороди, і це воно вже фактично не сильно, то й треба щось говорити. Так, згодна з вами. На жаль, наш ефір закінчується, то хочу вам запропонувати, сказати, можливо, є якесь звернення до наших глядачів. Дякую. А хотіла б так наостанок сказати, що, по-перше, прошу пам'ятати про те, що війна в нас триває, що вона не закінчилася. Нещодавні новорічні різдвяні свята показали, що в нас люди якось трішечки позабули, що салюти, фейерверки і так далі, комусь вони приносять радість, а комусь вони навпаки приносять додаткові некомфортні ситуації, тому що коли людина була на війні або була дотична до війни, для неї це має несе певний стрес. І хотіла б ще один такий момент закликати людей. В нас буде скоро проходити акція «Допоможи захисникам кров'ю». Тобто буде організована акція зі здачі донорської крові на, скажімо так, в адресно саме для наших захисників та захисниць, тому що війна триває, в нас все ще є поранені. На щастя, їх не така кількість, як це було в 2014-2015 році, проте вони є і їм також потрібна допомога. Тому, будь ласка, не залишайтеся байдужими. Ми долучайтесь до наших таких дій, до нашої акції. Спасибі вам велике, спасибі за спілкування. А я нагадаю, що в нашій студії була Ольга Шулік та Юлія Шевчук. До побачення.